В управлінні Державної служби охорони працює майже 500 людей. Щодня, аби берегти спокій хмельничан, на патрулювання містом виїжджає 5 екіпажів правоохоронців. Аби побачити роботу стражів порядку зсередини, на пізнавальну екскурсію до правоохоронців завітали учні початкових класів школи «Гармонія». У нас в школі цього тижня проводиться тиждень безпеки життєдіяльності. Оскільки ми дітям кожен раз повторюємо, що безпека відноситься до базових потреб людини. Людина, коли в безпеці, почувається комфортно, спокійно, може працювати гарно, ми вирішили показати, як працює служба безпеки в нашому місті. І з цією метою ми організували екскурсію на Державну службу охорони. Міліціанти малечу прийняли з радістю. Діти ростуть, вони бачать, як батьки, як дорослі зараз захищають країну, як виховують дітей, як злочинців затримують. Це дуже важливо для дітей. Це покоління росте, вони бачать, вони це якби приклад наш. І я рахую, що це дуже позитивний приклад, і це на майбутнє для них буде дуже гарно. Дітлахам правоохоронці розповіли про робочі будні, показали засоби охорони, якими обладнують будинки та установи, зброю, яку використовують на патрулюваннях, і навіть службовий автомобіль. Малечі така екскурсія припала до душі. Вражень від побаченого у школярів залишилося чимало. Мені сподобалось те, що нам показували оружие. Мені сподобалось, як я одягав бронежилет. Я насправді почувствував, яка вага, як її носять з автоматами. Мені сподобались пістолети, так прикольно було. І питання задавала, теж класно. І всі такі: «О, я на службі». Правоохоронці сподіваються, що такі заходи допоможуть малечі бути більш свідомими та виховати справжніх захисників. Тому співпрацю із навчальними закладами продовжуватимуть і надалі.